справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю, з вами Тернопільська погода та я Анастасія Солтисяк. 2 лютого вшановують пам'ять преподобного Євтимія Великого. У народі його ще називали Євтимієві заметілі, які передвіщали погоду на найближчий час. Якщо 2 лютого мете, то і весь тиждень масляною будуть заметілі. Тож, чи буде сприятливою погода 2 лютого у Тернополі та області, розкажуть тернополяни. Погода на 2 лютого. По області хмарно з проясненнями, без істотних опадів, лише ввечері невеликий дощ. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла, вдень 5-10 градусів тепла. Погода по місту. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, лише ввечері невеликий дощ. Вночі та вранці слабкий туман, температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 7-9 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм рідним, всім гарного настрою, веселого вам, веселих вихідних і всього найкращого. Того іменини святкують Інна, Юхим та Захар. Бажаємо вам завжди знаходити спільну мову зі своїм ангеликом, і нехай він вам завжди і у всьому допомагає. Також, користуючись нагодою, хочу привітати нашу бабусю із днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я і лише позитивних емоцій. А на сьогодні у мене все. Побачимося на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.